Про це повідомила сьогодні журналістам Суспільного головна суддя змагань Світлана Бебешко. Відбулися вони з 10 по 13 вересня на туристичному пляжі, що на острові Хортиця. 11-го за перебігом спостерігали журналісти Суспільного. Представлено у нас 40, ну, до 50 учасників, які сьогодні змагаються між собою на дистанції особисті перешкоди, дистанція гірські перешкоди. Вік дітям – це 14-16 років. Діти, які приймають участь у чемпіонатах України, мають певний досвід, мають обов'язково розряди. І це вже вони пройшли таку невеличку ступеньку від там перших змагань, які відбуваються обласні, а потім вже вони представляють себе, свою область на Україні. Наша команда називається «Місто Запоріжжя», або ще є в неї названня «Фенікс». В цій команді зараз знаходиться 6 чоловік, 3 хлопця та 3 дівчини. Вони теж займаються, дехто займається вже 3 роки, дехто займається теж 9 років, дехто до нас прийшов рік тому. Найскладніше, я вважаю, це психічна підготовка. Треба морально підготовитися до дистанції, ти не повинен переживати, ти повинен вірити в себе і досягати свої цілі на дистанції. Етап був важкий, тому що я не знав скали, і фізично було важко, та морально на ногу. Тому що перед стартом у тебе малий мандраж є. На цих змаганнях я вперше, дуже хвилююся. Думаю, що все пройде гарно. Мотузочка, карабіни у мене є. Вісімка, я буду через неї спускатися зі скелі. Це теж карабін, буду спускатися по косому. Ну, все. Це для страховки оси, ставати на самострах зверху, знизу. Ну, так все. Участь у 4-му чемпіонаті із гірського туризму взяли команди юнаків та дівчат із 7 областей України – Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, Херсонської, Харківської, Миколаївської та Київської. За словами Світлани Бебешко, відбулися змагання у Запоріжжі втретє. Влаштувати торік завадили карантинні обмеження. Нинішні організатори – обласний центр туризму та Український державний центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді. За рік планують розіграти у Запоріжжі Кубок України із гірського туризму.